економіка сама по собі не будується, особливо в між державами, без зведення культурного фундаменту, без пошуку спільних цінностей, спільного бачення на процеси, які відбуваються. Отож, радий тому, що культурні тематики, культурні теми присутні практично на всіх форумах, які проходять як в Україні, так і в Польщі. Ми сьогодні спробуємо розібратися в декількох питаннях. Насамперед, це як працює культура по побудові містків між державами, як культура та мистецтво запобігає створенню різноманітних непорозумінь і між народами і націями, як культура і мистецтво може активізувати життя меншин в наших державах.